Сміття, бруд, гойдалки, прив'язані за допомогою мотузок, і сухе дерево, яке в будь-який момент може впасти на дітей. У такому стані знаходиться дитячий майданчик у провулку Світлий. Можливо, малеча б і не гралася тут, якби поблизу були інші дитячі майданчики. Але їх просто немає, каже мати 3 дітей Катерина. Просто опасна для життя ситуація. Причому ситуація, яка угрожає житті дітей. Тобто, в принципі, недопустимо. Тобто, в такому стані її залишати не можна. Її треба було або закрити, або переділувати повністю. Тут дуже мало детских площадок. Есть одна чуть побольше возле кафе «Акварель», которая закрыта и только для пользования клиентов кафе. А дальше все. Гойдалку дійсно утримують в прямому сенсі, намотана ізоляційна стрічка і кілька мотузок. І діти, граючись на майданчику, у будь-який момент можуть постраждати. Люди вже не раз зверталися за допомогою до чиновників, але у відповідь повна тиша. Схоже, їх просто не хвилює безпека дітей. Також громадяни кажуть, що через те, що ніякого покриття тут немає, після дощу дитячий майданчик перетворюється в суцільне болото. Чому не можна було зробити хоч якесь покриття? Тому що маленький дощ, все мокре, тут грязь, діти вимазуються і так далі. Тут грязь бесконечная, постоянно. То есть, если нет дождя, то это пыль. Если есть дождь, то это действительно полноценная грязь, болото. То есть, нормально не побегаешь. Очень печально, что наши чиновники больше озабочены другими вопросами, кроме как безопасностью детей, досугом детей. Схоже, представники влади, якщо і хвилює стан дитячих майданчиків, то виключно перед виборами, коли ігрові зони для дітей ростуть наче гриби після дощу. Але варто виборам пройти, а кандидатам стати політиками, як доля набудова майданчиків вже нікого не цікавить. Так само, як не цікавить здоров'я дітей до наступних виборів. Павло Сичевський, Денис Світличенко, інформаційна служба новин.